вона майже 70 літ носила ім'я переконаного марксиста Фердинанда Августа Бебеля. На ній кілька десятиліть гриміла верстатами фабрика «Червоний ткач». Вона пам'ятає кроки юних семінаристів Степана Руданського та Анатолія Свидницького. А ще тутешня аура старовини формувала творчий смак нині знаменитого на весь світ Миколи Леонтовича. Її первісна і, зрештою, після 67 років повернена їй назва нагадує про останній робочий день у тижні. Але так її назвали не на честь вірного товариша Робінзона Крузо. Серед вулиць старого Кам'янця-Подільського є одна невеличка вулиця, буквально на один квартал, яка має назву П'ятницька. Вона з'єднує вулицю, площу Ринок, Польський ринок і Вірменську площу. І фактично ті будинки, які на ній розташовані, їх можна перелічити по пальцях одної руки. Але ці будинки надзвичайно цікаві. Назва вулиці походить від старовинної П'ятницької церкви, що колись тут стояла. Треба сказати, що на Поділлі та в прилеглих територіях у свій час було зведено немало храмів на честь мучениці Параскеви П'ятниці, християнської святої, яку дуже поважали серед східних слов'ян. Параскеєва П'ятниця, священна мучениця, вона жила в 3 столітті в Малій Азії, це теперішня Туреччина. Народилася в родині християн, досить заможна родина, яка шанувала саме П'ятницю, тобто день, коли були найбільші страждання Ісуса Христа. І тому свою доньку вони назвали Параскева. Параскева з грецькою перекладається як П'ятниця. І почитали день П'ятницю, і доньку називали Параскева. Але, на жаль, Параскева теж зазнала страждань, тому що коли почалися гоніння на християн в Малій Азії, то саме Параскеву теж довго мучили, намагалися добитися від неї, щоб вона відреклася Ісуса Христа, але вона не відреклася і була закатована. І тому вона і увійшла в історію християнства як священна мучениця. Точної дати заснування Кам'янець-Подільської П'ятницької церкви не збереглося. Достеменно лише відомо – вже у 14 столітті вона існувала, а наприкінці 16-го її вже не було. На її місці збудували Іоанно-Предтеченську церкву, якій судився довший вік. Але й вона не встояла в 30-ті роки минулого століття, коли держава оголосила релігії війну. У мене за спиною одна із найкращих будівель вулиці П'ятницької. Пам'ятка архітектури – будинок колишньої духовної семінарії, що був побудований ще в 1789 році на погості Іоанно-Предтеченської церкви. В духовній семінарії навчалися протягом багатьох років такі відомі українці, як Степан Руданський, Анатолій Свідницький. Навчався і батько Достоєвського. Починав свою освіту Леонтович і навіть деякий час навчався Коцюбинський. Протягом існування цієї будівлі вона неодноразово міняла своїх власників, своїх господарів. Цей будинок фактично розташований на колишньому погості, тобто кладовищі Іоанно-Предтеченської церкви. Його почали будувати наприкінці 18 століття, коли в Кам'янці-Подільському були греко-католики. Справа в тому, що після 1699 року поляки заборонили православ'я на території Кам'янця-Подільського. Отже, польський уряд дозволив розпочати тут будівництво семінарії для греко-католиків. Та невдовзі Подільська губернія перейшла під протекторат Російської імперії. Звісно ж, усе релігійне розмаїття православна церква почала приводити до спільного знаменника. Тому про греко-католицьку семінарію у Кам'янці можна було забути. І десь на початку вже 19 століття тут був перший Кам'янці-Подільському театр. Він недовго тут проіснував. Це приміщення було перероблене під дворянське зібрання. Та згодом комусь спало на думку, чому б у приміщенні, що будувалося як духовна семінарія, і справді її не розмістити, тільки православну. Спочатку православна семінарія розміщувалася в Шаргороді. Але Шаргород це був не центр губернії, а семінарія ясно мала бути в центрі губернії. Стали проявлятися варіанти про переведення семінарії із Шаргороду в Кам'янець-Подільський. І в 1805 році саме тут і переїхала семінарія, і почала вона тут навчати
випускників духовних училищ, які потім ставали попами. Одним із перших випускників Кам'янець-Подільської духовної семінарії став батько знаменитого російського письменника Федора Достоєвського Михайло. А вже пізніше в цьому приміщенні навчалися майже одночасно два українські письменники – Степан Руданський і Анатолій Свідницький. Степан Руданський закінчив тут семінарію, і він закінчив дуже гарно. Йому було направлення на продовження освіти в духовній академії. Руданський і вступив до академії, але не духовної, як напророчили йому кам'янецькі наставники, а Санкт-Петербурзької медичної академії. Таке зухвальство учорашнього семінариста було сприйняте негативно як викладачами семінарії, так і Степановим батьком. В Кам'янці Степана Руданського була романтична історія. Він закохався в дівчину, на квартирі якої він мешкав. І з ним мешкав Іван Квартирович, який теж з ним навчався в цій духовній семінарії. І вони обоє закохалися в цю дівчину Марію. Марія вибрала Руданського. Вже було домовлено про весілля, про все. Ну, розуміло так, що він закінчує семінарію, вже одружується, вступає в академію і перспективний все інше. Але оскільки він зробив такий крок несподіваний, то і батько Руданського був незадоволений, і мати Марії була незадоволена, і відповідно цей шлюб, можливий шлюб, розпався. Юнакові, що так і не наважився піти проти батькової волі, ще довго ятрило серце його втрачене кохання. Саме тоді він написав сповнені туги рядки «Повій вітре на Вкраїну», яким судилося стати популярним романсом, що лунає і досі. Ще один письменник Анатолій Свідницький теж вийшов зі стін цієї семінарії, але вийшов передчасно, не витримавши щоденної муштри і тутешніх суворих правил. Це була певна муштра, певне зубіння і все інше. І він за рік до закінчення семінарії її покинув. Працював на різних посадах, акцизним чиновником. Десь і шлюб у нього не зовсім був вдалий. І врешті він, як то кажуть, спився. Ну, на жаль, така трагічна доля буває. Але то, що він встиг, то він написав роман «Люборацький». Це один із перших таких соціальних українських романів. І причому в цьому романі він описав і Кам'янець-Подільський, і писав навчання в духовній семінарії. Згодом для семінарії збудували нове приміщення, а тут розмістили духовне училище. Та незабаром і воно звідси переїхало. Тож у 1890 році будівлю передали новоствореному музею, або, як тоді казали, сховищу старожитностей. Але з приходом радянської влади в будинку знову змінилися пожильці. Наприклад, після війни вже тут була артіль ткацька, червоний ткач, яка називалася. І саме десь от в газеті «Червоний кордон» надруковано в 1930-х роках їх лист, що тут стоїть у дворі штурпак, це мався на увазі колишній собор Івана Предтечі, його необхідно забрати. Цей собор і зруйнували. І десь, коли вже Кам'янець-Подільський старе місто було оголошено державним історичним заповідником, було таке рішення, що всі промислові підприємства із Кам'янця-Подільського потрібно забрати. Тож нарешті, після виселення червоних ткачів і капітального ремонту будівлі, її віддали під картинну галерею. І вже понад 30 літ під цим дахом живуть музи. З 1982 року ми – картинна галерея, художній відділ музею, і продовжує ним існувати до сьогоднішнього дня. Тут можна побачити багато цікавих творів наших митців міських, подільських, але і багато і закордонних європейських робіт. Декоративно-прикладне мистецтво, графіка, скульптура, музичні інструменти – унікальні експонати із фондів музею. У
Один із унікальних експонатів, що незмінно привертає увагу кожного, хто сюди потрапляє, – старовинна фізгармонія. Якщо заплющити очі, то можна припустити, що звідкілясь долинають звуки органу. Настільки багата і потужна звукова палітра у цього, здавалося б, зовсім малогабаритного інструменту. Та насправді саме так звучить фізгармонія. В галереї мистецтв в нас представлена цікава колекція музичних інструментів. Серед них дуже цікавий інструмент, старовинний, останньої третини 19 століття – фізгармонія Циммерман. Фізгармонія Циммерман відрізняється від інших подібних інструментів тим, що ця фірма виготовляла інструменти, прикрашені помпезним різьбленням, іноді зеркалами. І вони мають дуже гарний, бархатистий такий звук, який, якщо фізгармонія грає в повну силу, може нагадувати навіть орган. Розгортаючи в своїх дерев'яних надрах потужні міхи, старовинний інструмент видобуває звуки неземної краси. Вони розносяться будівлею і виринають у затишний дворик, що об'єднав два будинки на П'ятницькій. Друга будівля, вікна якої виходять у цей дворик, відома як будинок Руського магістрату. Оскільки поруч з цим будинком знаходилась духовна семінарія, то його використовували як гуртожиток для семінаристів. Згодом, як місце спільного проживання учнів духовного училища. А за часів перебування тут червоних ткачів, звісно ж, як місце розташування дирекції цієї артілі. Коли звідси забрали цю артіль, коли звільняли старе місто від підприємств, знову постало питання, що зробити з цим будинком. Його гарно відреставрували, зробили водозлив у вигляді дракона. Це пояснюється тим, що колись будинки не мали номерів. Називалися або за іменем власника, або за якимось характерним предметом. Тому і цей будинок отримав назву «Будинок під драконом». Так і чатує тепер дракон над входом у будинок. Заколисаний мелодією старої фізгармонії, він зовсім не виглядає грізним. Навпаки, замріяним та умиротвореним. Своєрідний вічний оберіг старої П'ятницької вулиці.